оптимізації медичної системи Запоріжжя, а також перспективи співпраці з міжнародними організаціями для використання досвіду іноземних медиків. Такі питання обговорили представники влади та керівництво Запорізького державного медуніверситету під час засідання міської координаційної ради з питань охорони здоров'я. Учасники детально ознайомились, зокрема, з системою охорони здоров'я за кордоном та обговорили проблемні питання, що перешкоджають розвитку стоматологічних поліклінік в нашому місті. Звернули увагу на неналежний стан деяких медзакладів і оснащення. Наразі міська влада докладає максимум зусиль, щоб усі лікарні, центри ПМСД та стоматологічні поліклініки відповідали сучасним вимогам. Для цього співпрацює з медичним університетом, адже ВИШ має кваліфікованих фахівців та новітнє обладнання, що є важливим для розвитку медичної галузі Запоріжжя. Це єдиний приклад в Україні, коли університет працює з місцевою владою. І місцева влада надає можливості студентам, викладачам, курсантам нашим отримати практичні навички, підвищити кваліфікацію на базі лікувально-профілактичних закладів міста Запоріжжя, а медичний університет зі свого боку надає можливості проходити навчання тут. І у нас є угода з кожним лікувальним профілактичним закладом, з кожною лікарнею стосовно нашої роботи. І ми робимо багато стосовно оснащення наших кафедр і лікарень. В Запоріжжі відбулася така подія, об'єдналися два медичних заклади навчальні. Це Запорізький державний медичний університет і медична академія. І тепер цей потенціал, який ми сьогодні маємо, буде використовуватися для того, щоб наші лікарі отримали найсучасніше знання. Співпраця наших лікарень, медичних установ і медичного університету – це залог нашого функціонування і саме на дуже високому рівні. І сьогодні ми спілкувалися і в рамках оптимізації системи медицини в місті Запоріжжя. Також ми обговорили фахові направлення, це і стоматологія, тому на наступного разу будемо обговорювати акушерство і материнство. І ми хочемо, щоб наші лікарні були дуже на високому рівні і надавали якісну допомогу. І саме на цьому ми і говорили, і підтвердились тим, що медичний університет буде нас по-любому супроводжувати і допомагати. Також члени координаційної ради ознайомилися з потужностями міжкафедрального тренінгового центру, який сприяє підвищенню ефективності та якості підготовки студентів. Центр оснащений новітнім обладнанням, завдяки якому можливо повністю відтворити в реальному часі різноманітні клінічні стани пацієнтів. Представлені манекени високого експерт-класу від новонародженого до дорослого, які відтворюють всі життєво важливі функції. Тренінговий центр має в своїй структурі кілька підрозділів, які нагадують відділення лікарні.